Кажуть так же, кіть фамілія духовна і талантлива, то сей сважний корінь дає ростки упродовж многих поколінь. На днях в залах Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая свій творчий доробок представив Франциск Ерфан. Експозиція приурочена до 60-річчя художника і є гиби підсумком роботи за останні 5 років. Нікому не секрет, що Франциск Ерфан є внуком корифея закарпатського живопису Йосипа Бокшая і на даний момент робить директором в обласному художньому музеї, якому присвоєно ім'я його діда. Із ювілеєм Франциска Ерфана прийшли поздоровити многі частовані гості, коріші по пензлику, котрі желали йому достойно продовжувати великое діло його діда Йосипа Бокшая. Я маю в житті велике щастя впродовж багатьох років зустрічатися із Франциском Павловичем. Майже кожен день. І таке то велике щастя, коли зустрінешся вранці, доброго ранку, добрий день. І справді цей день добрий, тому що вдалий, тому що така благородна, доброзичлива енергетика від нього виходить. І я бачу, що і для працівників музею так само легко з ним працюється, творчо працюється. Нам творчо сусідиться і теж творчо спілкується, тому що він завжди цікавиться, як ваші справи, як у письменників діла. І це одна річ бути директором такого прекрасного музею, великого музею, складного, важливого, непростого музею, а ще й бути прекрасним художником. Я думаю собі, що ми з вами зараз маємо унікальну можливість спостерігати і переживати, коли у нас, закарпатців, отой величезний дух творення, дух, я не знаю, такої незвичайної Божої енергетики передається з покоління в покоління. Ви уявляєте собі, якщо десь ті душі великих наших предків зверху спостерігають, дивляться за нами, і якою радістю повниться душа Йосипа Бокшая. Колись на Україні казали, козацькому роду нема переводу, а ми тут можемо казати, бокшаївському роду нема переводу. І дай Боже, щоб так було і далі, щоб так творилося і жилося. Перед Франциском Павловичем були тут люди деякі, правда, але до нього тут Володя Дегтярьов теж приклав дуже багато зусиль в тому, щоб музей став тим, яким він зараз є. Він став культурним центром не лише Ужгорода, а цілого Закарпаття. І я б хотів сказати, що не мала заслуга в цьому і Франциска Павловича, який за цей невеликий проміжок часу зробив дуже багато, щоб художній музей став художнім музеєм. Це і зберігання, і показ, і акції, які проводяться. Це людина, це мій особисто товариш, людина, до якої, коли ти не зайдеш в його скромну майстерню, завжди хтось там присутній. Там є маса полотен, всі щось діляться якимось там досвідом, щось один одного доповнюють. Це таке активне творче життя. І я переконаний, що Франциск Павлович гідно несе місію, яку йому надав його знаменитий дідусь Бокшай. І ми бачимо в його роботах преємственність російських поколінь. За скромною персоною директора музею імені Йосипа Бокшая, на мою думку, скривається дуже цікавий художник, тому що ті люди, які виконують якусь функцію, виконують її, я би сказав, досконало і вірно, служать ділу мистецтва. Не так-то легко про них почти розмову, коли йде мова про індивідуальне мистецтво, про творчість. Завжди не вистачає часу. Але, попри то все, велике мистецтво заключається в тому, що об'єднати в собі ці всі справи воєдино і вміти в той же час створити свій світ, створити своє бачення. Мало того, в такому краї, як Закарпаття, ще щось сказати у мистецтві,
яке буде достойно сприйняте потомками, це дуже важливо. Франциск Павлович якраз є тою людиною, яка, пройшовши, будемо так сказати, іспитання славою його діда Йосипа Бакшая, який пройшов іспитання тим життям, яке нас оточувало, мається на увазі радянський період, він був тоді студентом, вчився у Львові. І на сьогоднішній день упевнено крокує по школі закарпатської мистецтва. Він має свою мову, він має свій язик, яким доносить до глядачів свої твори. Тому мені би хотілося сьогодні йому побажати великих творчих успіхів, великої удачі, багато здоров'я, терпіння до всіх і вміння далі продовжувати ту лінію, яку створив його дід Йосип Бакшай для всіх наших поколінь. Можна поговорити про колегу, друга, дуже багато, тому що ми спільно дуже часто ходимо на природу, малюємо і можемо таки розказати всякі тонкості, які ви не побачите на роботі. Але не хотів вам усе розказувати, хотів би лише сказати, що якщо на нього подивитися, ніби такий спокійна людина, урівноважений, він на пленері зовсім інакший. Це великий активіст. Він, подивіться на його живопис, вона така динамічна, там повна енергія. Сьогодні я дуже гарно здивована, я в захваті. І, напевно, нелегко поєднувати таку відповідальну посаду і повністю підтримую Бориса Івановича, що директор художнього музею Закарпаття формує смак відвідувачів і на Закарпатті. Так що поєднувати митця, художника і чиновника, напевно, нелегко. І щоб це в тебе, Франциск Павлович, получалося ще багато років, я бажаю тобі міцного здоров'я, музей в хороших руках, пемзля в хороших руках, всіх благ тобі. Я би хотів привітати із гарною датою Франциска Павловича, побажати йому ще багато цікавої роботи і для нього, і для ужгородців, і для всього Закарпаття. Франциск Ерфан родився і жив в Ужгороді. З 1977 по 1979 роки робив в закарпатських художньо-виробничих майстернях «Художфонд». У 1979 році поступив до Львівського державного інституту декоративного та прикладного іскусства, нині Академія мистецтв, який закінчив у 1984 році та прийнятий на роботу художником-монументалістом в «Художфонді». З 2002 по 2009 робив на должності провідного научного роботника художнього музею. У 2009 році його призначено директором Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бакшая. У 1990 році він один із засновників Общества мадярських художників Закарпаття імені Імре Ревеса. У 2001 році один із основателів та обраний головою благодійного фонду імені Йосипа Бакшая. У 2005 році його обрали дійсним членом Мадярської академії іскусств. Франциск Ерфан є постійним учасником українських та закордонних виставок. Він веде активну научну та дослідницьку роботу і не мислить свою життя без ізобразительного іскусства. Я думаю, взагалі, що образотворче мистецтво – це якби верх цивілізації, тому що будь-який цивілізаційний процес ми завжди оцінюємо через образотворче, досягнення в образотворчому мистецтві. Причому любе, беремо там полінезійська цивілізація, там єгипетська цивілізація, люба. Ми по результатам образотворчого мистецтва, тобто скульптура, архітектура, живопис, те, що залишилося, ми тільки по ньому можемо судити, наскільки була ця цивілізація
може бути, на якому рівні була. Сьогодні, якщо ми кудись їдемо, ми все одно перше, що дивимося в інтернеті, деякі музеї зберігаються, деякі галереї є, на якому рівні мистецтво знаходиться. Ювілейна виставка про нього є знакову, на яку він представив більше 50 робіт різних жанрів – пейзажі, портрети, натюрморти. В цьому році мені виповнилося 60 років, ну і, звичайно, це такий період, що людині все-таки хочеться якось відчитатися самим перед собою. Це перше. По-друге, ну і для глядачів, і для мого кругу все-таки важливо показати, що за останні 5 років, що було створено, що дещо треба було вспомнити, дещо треба було заново переосмислити. Ну, це завжди якби звітна виставка і для себе, і для глядачів. Зараз в залах нашого музею, Закарпатського обласного художнього музею імені Букшая, розгорнуто персональну виставку відомого художника Ерфана Ференца, учня знаменитого Букшая, ім'я якого носить наш музей. Звичайно, бути спадкоємцем художньої традиції, спадкоємцем таланту такої зіркової людини, такого знаного майстра – це надзвичайно відповідально, хоча й надзвичайно почесно. І слід сказати, що Ференц Ерфан гідно продовжує цю родинну традицію. А родина вона чому? Тому що син Йосипа Йосиповича Букшая, Йосип Йосипович молодший, дядько Ференца Ерфана, так само був художником і так само вніс певний внесок в розвиток образотворчої культури нашого краю. І треба сказати, що Ференц Ерфан так само дуже гідно продовжує цю родинну традицію, і свідченням цього є якраз експозиційні зали, виставкові зали нашого музею. Франциск Ерфан у своїх полотнах славить отчий край, який любить і безустанно оспівує робітних і талантливих людей. Він всю любов до рідної сріберної земли витав із тих молитов, що у ранньому дітстві потайки чув у дідика, мамки, нянька, котрі славили честь і порядочність в відносинах між людьми. Його творчество, ідеї, своя позиція, своє позирання світу – цей гімн високоморальний в атмосфері, котра ся формувала у родині. Звичайно, художником становляться не всі, хто займався цим. І 100 чоловік становиться 2, 3, 4, 5 може менше, може десь більше, десь менше. Взагалі це образ життя і можливість пропустити через себе те, що чоловік думає, бачить, і мусить пропустити з тими основами, як вчився, як... Ну, тобто це і питання виховання ще йде. Тому що сухі знання, вони завжди супроводжуються все-таки якимись етичними, релігійними, суспільними нормами. Людина создає собі, цивілізація создає собі такі всякі речі, які дають такий нашарок на любу людину. Звичайно, традиція Йосипа Йосиповича, його манера, його творча програма не могла не накласти певного відбитку на творчість Ференца. Тим більше, що сам художник, нинішній ювіляр, він неодноразово ділився з нами своїми спогадами про те, як він зі своїм знаменитим дідом їздив на етюди, як носив йому етюдник, полотна, фарби, як супроводжував його, і як був безпосереднім учасником і свідком народження нових букшаївських шедеврів. Я такий класичний продовжувач того фундаменту, на якому базується Закарпатська школа живопису. Я виріс в ньому, фактично народився в ній. Так що це не означає, що це тупо, базується на тому, що попередники, може, зробили, а якось переосмислюється. Людина має через себе це все пропустити і все одно на індивідуалізм має вийти. Я стараюсь. І попри те, що в творчості Ференца Ерфана відчувається відлуння
творчої манери Йосипа Йосиповича Бокшая, він якось так з самого зачатку зумів віднайти себе, стати самодостатнім художником зі своєю власною програмою, зі своєю власною манерою, зі своїми якимись художніми творчими акцентами, домінантами і пріоритетами. Він є, як і Йосип Йосипович Бокшай, Ференц Ерфан, є вірником, є таким вірним прихильником реалістичної манери. Але його реалізм Ерфана, звичайно, відрізняється від реалізму Бокшая, тому що це два різні майстри, це представники різних поколінь, і тому це абсолютно зрозумілим і вмотивованим. Такі постаті великі у вашій сім'ї, вони допомагали вам в становленні? Звичайно, допомагали. Встановлені не в такому розумінні, що десь щось допомагали там, практичних речах, а якраз у ментальному розумінні допомагало. Це дуже важливо підкреслити, бо коли йде не ментальна поміч, вона практично руйнує, а не дає ментальну, може, силу в якомусь, таку силу духу або щось таке. Тобто в такому, я тут навіть хочу підкреслити це, що в ментальному розумінні особистим прикладом і дідо, і той же Йосип Бокшай младший, практично воно якби ментально так наштовхувало на те, що вибрати цей шлях і відповідально нестися до своєї праці або життя навіть. Франциск Ерфан має свій стиль, своє свободне трактовання увідданого, котре зачаровує позирача. Його полотна написані свободно, а манера письма розкута, стрімка, гірські потоки. Що ж характерно для Ференца Ерфана? Попри те, що його сюжетні, тематичні спрямування є такі самі, як були у Йосипа Йосиповича Бокшая, його програма в цьому випадку є дуже подібною, тому що він є автором прекрасних краєвидів, є автором натюрмортів, є автором чудових портретів, але сама манера, звичайно, різниця від творчої програми Йосипа Йосиповича. І в чому ж вона криється? Мені здається, що людина, яка прийде на цю виставку, яка може вперше побачить роботи Ференца Ерфана, відразу відмітить, що у Ерфана відсутній такий гладкопис, такі дуже спокійні, меланхолійні, якісь настроєва тональність. У нього всі полотна сповнені такої активної, напруженої динаміки. Полотна, картинна поверхня надзвичайно рухлива. В нього домінують такі дуже яскраві, дуже соковиті, відкриті кольори. Як і у Бокшая, у Ференца Ерфана, улюблена, уподобана пора року – це осінь. Але якщо у Бокшая його осінь така трошки меланхолійна, така, може, з якимось світлим сумом, то у Ерфана вона навпаки полум'яніюча, така дуже життєствердна в нього осінь. Тут такі дуже емоційні мазки. Так, такі дуже життєствердні барви. І дуже цікаво він ліпить взагалі свої пластичні об'єми. Це відчутні порухи його пензля, вони надзвичайно динамічні. Причому вони спрямовані по діагоналі, по горизонталі, по вертикалі. Вони переплітаються і створюють цим самим таку дуже життєву, таку інтонаційність дуже життєву, дуже життєствердну інтонаційність, таку дуже емоційну канву вони створюють. І ще одна така дуже талановита грань дарування художника, дуже сильна грань його таланту – це портрет. Так само, як і у Йосипа Йосиповича Бокшая, він теж був прекрасним портретистом. Художник вміє знайти ключ до кожної моделі. Кожна модель має свою систему зображальності. В одних домінують яскраві, відкриті кольори, теж такі дуже динамічні форми, живописно-пластичні. В інших атмосфера такого угамованості, такої стишеності. Все залежить від характеру моделі, від його внутрішнього світу, а так само від ставлення художника до своєї моделі. І тут слід відзначити головне, що його портрети – це органічне поєднання об'єктивності, тобто він абсолютно неупереджено дивиться і відтворює свою модель. І в той же час він поєднує цю об'єктивність зі своїм суб'єктивним ставленням. В портреті завжди дуже цікава
якщо ви звернете увагу на самі портрети, вони страшно сугубо індивідуальні. Вони, може, не завжди для натури естетично близькі, але вони дуже індивідуальні. Тобто я стараюсь вихватити саму ту індивідуальну річ. У будь-якої людини є воно. Тому що ми ж похожі, якщо два яйця навіть одинакових не знайдемо, то вже в людях тим більше. І оце я, причому з самого дитинства, якраз на це звертав увагу, на цей нюанс у людини, що пошуки тої індивідуальності, хоча це, будемо так говорити, це такий, кожен, хто малює портрет, він особисті риси шукає, індивідуальні риси. Співзвучні з вами? Але я стараюся якось його більше виявити, ідентифікувати, але через такі прийоми, які є, інколи навіть до шарша доходить, інколи, наоборот, в змягчення, інколи десь в підкресленні чогось. Стараюсь. Виставка чим тебе вражає? Знаєте, своєрідністю і впізнаваністю автора. Є купа художників, що ти на них сидиш і не знаєш, хто то. На роботі Ферія подивися, ти вже дуже добре знаєш, що хто то. Він людина йде емоційна, і ті всі емоції видно в його роботах. Так що, коли людина працює під емоціями, настоящо працює. Таке враження, що подекуди Ферія сперти не можна з кісточкою в руках. Хочу відмітити дуже позитивно в тому плані, що це дуже активний, експресивний митець сучасності. Недарма він обраний академіком Угорської академії мистецтв. І останніми роками я помітив, що наскільки він збагачений кольорово, композиційно і як він вміє вишукувати у пейзажному жанрі місцини нашої карпатської краси. Хочу доповнити, що він непогано пише портрети, причому композиція теж цікава. Однозначно він заслуговує насправді справжньої похвали, тому що настільки писати красиво, експресивно і по-сучасному, то я вважаю, що це належить йому достойне місце у закарпатському мистецтві. Як і Бокшай, Ерфан полюбляє писати натюрморти. Може, натюрморти теж відрізняються від натюрмортів його знаменитого діда. Він надзвичайно любить писати іриси. Як відомо, іриса – це квітка чоловіків, це квітка єгипетських фараонів, це надзвичайно мужня квітка, квітка надзвичайно смілива така. Хоч вона, може, не така приваблива зовні, але в ній якась така скрита, така дуже потужна енергетика. А ще любить він писати сонячники. Сонячники Ерфана – вони надзвичайно привабливі. Вони надзвичайно привабливі тим, що вони є окрасою і інтер'єрів, бо в нього є сонячники в інтер'єрі, і окрасою десь на пленері, дуже привабливі вони такі. І вони ніби світяться якось із середини. Оце сонце ніби проглядає через живописну канву цих його живописних візій. Карпати – це, звичайно, велика доза все-таки енергії. Все-таки ми в такому місці живемо, де ми багато черпаємо з цього. Навіть самі про це не знаючи. Але воно, звичайно, дає. Так що, і, звичайно, і в мистецтві воно допомагає. І це не тільки по мені видно, а по дуже багатьом. Так що я думаю, що те місце, де ми живемо, не зря називають срібним краєм. Бо не все то золото, що блистить, але срібло є срібло. Так що я думаю, що це саме основне, що відноситься не тільки до мене, але й для всіх творчих людей в Закарпатті. Сьогодні для мене цікава виставка, цікава тим, що ми маємо з одного боку карпатські пейзажі, з іншого боку я вперше побачив його мариністичні роботи, вони трошки незвичні для закарпатських художників. Тут ми бачимо оцей простір такий незвичний для Карпат, який, і, звичайно, мене дуже вразило, приємно вразило, це портретна галерея. Ми бачимо світ, який оживає. Звичайно, вражає колір, чистота кольору.
І оця традиція, така закоріненість у реалізм, що дуже важливо в живописі. Я йому бажаю, щоб він і далі продовжував якраз працювати саме в цьому чудовому напрямку, яким є Закарпатська школа образотворчого мистецтва. Взагалі Закарпаття в самій Україні знаходиться на такому, ну я так рахую, на дуже удачному місці, як географічно, як і мовно, тому що немає гегемону якогось такого, що все забиває і не дає рости чомусь другому, чого у нас багато так художників є. Ну, для кого не секрет, що для трошки більше як 1 мільйон населення у нас художників, ну куди не кинь, то попадеш художника, да? Так що багато у нас талантів. І це відносить не тільки до художників, у нас і по музиці. Ви ж вспомни хоча б 20-ті, 30-ті, 40-ті, 50-ті, аж до 60-х років, скільки в нас письменників, скільки в нас артистів, скільки в нас той же народний хор. Це все накладки на то йде, що край у нас якби виховує, народжує і виховує таланти. Франциск Ерфан у своїй творчості філософічно осмислює світ, передає нам позирачам його красу, заставляє замислитися над смислом жизни, предназначенням кожного челядника на землі. А це не все основне предназначення іскусства.